Вітаю вас, шановні глядачі телеканалу «Миколаїв». Ви дивитесь програму «Гаряча лінія». У студії працює журналіст Олександр Молодцов. Сьогодні в студії разом зі мною начальник управління інфраструктури Миколаївської облдержадміністрації Едуард Волошинович, також заступник голови правління ПАТ «Миколаївгаз» юридичних питань Дмитро Ряпошапка, а також начальник Миколаївського відділу реалізації товариства «Миколаївгазбуд» Андрій Козирєв. Отож, сьогодні ми будемо говорити на питання, які актуальні зараз, боротьба з негодою і її наслідки. А в другій частині нашої програми ми поговоримо про нововведення у питаннях газозабезпечення, які є актуальними саме для мешканців Миколаївської області, які користуються природним газом. Отож, давайте розпочнемо з питань, тих, які зараз знаходяться в топі наших місцевих новин. Це негода, сніг і те, як зрештою обласні відомства, служби спрацювали, щоб зменшити лихо від цього. У кожного з глядачів, які користуються там нашим міським транспортом, які бачать сніг, які бачать цю роботу або її відсутність, вже склалась певна думка про це. Але ми запитаємо зараз людину, яка дійсно має до цього пряме відношення. Отож, снігова негода і вулиці, дороги, автошляхи Миколаївщини. Як ми спрацювали і що ви можете розказати про роботу, яка була проведена. А наших режисерів я хотів би попросити ілюстраційне відео, для того, щоб ми бачили, про що йде мова. Прошу. Отож, сніг, який став негодою, в принципі, це щороку таке трапляється. Зараз ми бачимо, що було зроблено. Добрий вечір. Так, да, дійсно, об'єктивно, глядя на ці процеси, ми розуміємо, що зима не прийшла в цьому році внезапно. По количеству осадков и по сложности метеопогодных условий она была не мягче, чем прошлый год. Но объективно, я думаю, жители и люди, которые ездят по территории Николаевской области, могли оценить и то, что в этом году, перед началом зимнего периода, была проведена соответствующая организационная работа. И часто, когда мы говорим о нехватке там, каких-то средств, сил и механизмов, то не надо забывать о том, что есть мероприятия, которые не требуют каких-то затрат. Это организационные мероприятия. Я хочу сказать, что в этом году гидрометеослужбы очень четко спрогнозировали ухудшение погодных условий. Были приняты на уровне областного руководства превентивные меры. За несколько дней до ухудшения погодных условий за неделю была собрана чрезвычайная комиссия по техногенной экологической безопасности и чрезвычайным ситуациям при Николаевской облгосадминистрации. Были рассмотрены, проверены, еще раз приведенные в готовность силы и средства. И когда случилась непогода, то, учитывая опыт прошлых лет, в 7 утра 17 числа были перекрыты все дороги Николаевской области с целью минимизировать возможные последствия и облегчить работы по расчистке дорог в случае, при отсутствии техники, посторонней техники, грузовых машин, а также легковых на непосредственно дорогах. Плюс было организовано очень четко, практически не меньше двух раз в день проводились селекторные совещания на уровне главы облгосадминистрации, первого замглавы облгосадминистрации, со всеми районами, городами, со всеми службами, были задействованы, начиная от нацполиции, Держслужбы по надзвичайным ситуациям и заканчивая коммунальными службами, предприятиями, облэнерго и так далее. То есть и медицина, и соцзахист. И вообще вот комплекс работ, он намного шире, и, в общем-то, где-то выходит даже за это уже на уровне, так сказать, общеобластного, и компетенция, все-таки руководство областной администрации, потому что все службы были задействованы, абсолютно все, и медицина, медики и так далее. Да, есть сегодня, объективно, если говорить, мы видим недостатки и в этом году, в том числе и недостаточное количество техники, сил, средств, в том числе и даже квалифицированного персонала, который разбежался после того, как частично там несколько месяцев были перебои с зарплатами в дорожников и так далее. Вот. Но, тем не менее, районы, города консолидировались, все службы работали, я хочу сказать, что скоординированно, слаженно. И вот благодаря именно этому удалось избежать каких-то несчастных случаев и максимально, я считаю, при
всех прочих равных условиях быстро очистить наши дороги, потому что 17-го в 7 часов утра были перекрыты, то 20-го уже трасса на Одессу была открыта, 21-го на Днепропетровск и так далее, 24-го, 25-го уже практически все дороги нашей области были открыты. В данной ситуации я хочу, выразить и позитивное отношение к тем водителям, которые в этом году прислушались, и фактически на дорогах не было транспорта. То есть те единичные случаи, которых МЧС спасало, вытаскивало из заметов и так далее, то и они реально объективно мешали уборке снега. То в этом году, приняв решение на упреждение о перекрытии дорог, все-таки удалось минимизировать эти последствия. Хотя, я же еще раз повторяю, есть объективно претензии и вопросы и к конкретным райавтодорам, и к конкретным, возможно, районам. Хотя, должен сказать, что кроме того, что область была готова, был материальный ресурс запасен, в том числе в натуральном продукте, я имею в виду в топливе, не в талонах, как в прошлом году, что талоны были в наличии, бензиновые или дизельные, да, а отоварить их невозможно было, потому что на заправку добраться нельзя, на заправке нет топлива и так далее. Вот. И плюс к этому вот районы, проведя еще осенью, перед наступлением зимы, были соответствующие рекомендации, поручения главы облгосадминистрации, первого зама района, провели инвентаризацию техники, которая сегодня у них есть на территории, вверенной им, административной территории, силы и средства техники, которые не относятся к коммунальной собственности, которая может быть использована. Они провели соответствующие встречи с руководителями этих предприятий, с собственниками этой техники. И в такой критической ситуации многие откликнулись, дали на разных условиях. И вот районы, кроме, допустим, топлива, которое было запасено, тот, которое было в распоряжении в дорожных службах МЧС, они помогли 20 тонн, например, 17 тонн бензина, дизельного топлива, и 3 тонны бензина было выделено непосредственно руководителями, собрано руководителями районов, и это такая помощь дорожникам и службам Держслужби з надзвичайних ситуацій. Шановні глядачі, я хотів би нагадати, що ми працюємо в прямому ефірі. Ви можете поставити запитання мені або нашим шановним гостям за телефоном 76 92 42. Ми працюємо в прямому ефірі і зараз говоримо в даний час про боротьбу з негодою. У мене таке питання, Едуард Петрович, якою технікою зараз оперують наші шляховики для того, щоб локалізувати ці всі неприємності, пов'язані зі снігом? Ви торкнулися у питання, але хотілося б уточнити, наскільки нам її не вистачає і що для цього треба, щоб, в принципі, це питання хоча б на шляхах загального користування було закрите. Що для цього треба? Во-первых, тут даже річ не о количестве техніки, а о її качественном составі. Тому що 70%, чуть більше 70% техніки, имеющейся у дорожних служб, тільки на ходу. Причому вона, ми ж повинні розуміти, морально устаревшая, тому що 80-х годів випуску и так далее. Но сегодня в этом году, и, кстати, вопрос о еще не закрыт, анализы этой ситуации все равно еще идут. Вот в понедельник на совместном заседании двух депутатских комиссиях, это по вопросам дорожного хозяйства, транспорта и так далее, и в бюджетной комиссии будут рассматриваться и на уровне руководства областного совета облгосадминистрации рассматриваться вопрос ликвидации последствий стихии. И что касается техники, на сегодня есть, насколько мне известно, договоренность с депутатским корпусом о том, что на ближайшую сессию будет выноситься вопрос о приобретении тяжелых шнекороторных автомобилей, машин для наших служб, чтобы это намного облегчит борьбу со снегом, потому что в некоторых местах снежные переметы были больше 3 и до 6 метров. А мы понимаем, что если это 50 сантиметров, то машина с отвалом пройдет очистит. А если это больше метра, то там уже сложно. Тут действительно нужен точный коротер, которого нет, чтобы можно было брать это снег. Давайте сделаем на хвилинку паузу, перепрошую. Слухаем вас, вы в эфире. Добрый вечер. Здравствуйте. Вот я слушаю вашу передачу, я ехала
18 января Первомайска в Николаев в автобусе. То, что вы говорите, ни одной расчистки. Мы 4 раза чуть не перевернулись. Автобус Котовск-Николаев. Водителю Дмитрию спасибо большое, что он нас, меня завез в Николаев. Ни одной машины, ни снегоочистительной техники. Да, стояла, стояла патрульная машина возле Вознесенска, нас не пропускали. Полный автобус людей. Что нам было делать? Дякуємо за ціне свідчення. Ну, на самом деле, вот действия водителя этого автобуса, которого вы сейчас благодарите, ну, слава богу, что все обошлось так, как оно обошлось, что доехали, и все нормально. Но вот как раз вот такие необдуманные поступки. Вот вы не поверите, вот в 7 утра 18 числа или даже в 6:30 на мобильный телефон у меня были звонки. Здравствуйте, здравствуйте, мы жители села Лиманы. Почему дорога перекрыта? Мы ехали на легковой машине, никаких там заметов, все нормально. Почему не ходят автобусы, давайте пускать и так далее. Ну, я объяснил женщине, что существует порядок и существует ответственность того органа, который принимает, а в данном случае это служба автомобильных дорог, орган, у которого находится на балансе все дороги, который несет ответственность перед законом за их состояние и за все, за последствия, которые могут быть из-за не вовремя принятого решения. И, ну, я думаю, что женщина поняла, что через час она звонила и говорила, почему вы нас не спасаете. Да. Поэтому, ну, тяжело сейчас прокомментировать ситуацию по то, что сейчас зрительница говорила о том, что она ехала в Скадовске, ну, может, она не видела технику и так далее. Ну, не могло быть так, что 17-го там не было техники, если 19-20 уже было разблокировано фактически движение по этим дорогам. Дякуємо. И на завершение цієї теми. Зараз сніг уже розтає, але все ж таки снігові замети залишаються, вони просто хлюпають під ногами і все-таки створюють загрозу руху і незручності для городян. Сніг продовжує збиратися, той, який вже зараз тає? Тобто роботи ці будуть продовжуватися, доки взагалі це або не розтане, або його не приберуть, ну, не зриблять? Діло в тому, що специфіка кліматичних условий нашого регіону якраз заключається в тому, що переход 0 градусів в зимний період, ну, практически там более 50 раз происходит. И вот этот переход, он пагубно воздействует, во-первых, на само асфальтное покрытие, а во-вторых, мы понимаем, что это вызывает таяние и потом замерзание, гололед. Ну, есть регламентные технологии проведения работ по содержанию дорог. И, естественно, что соответствующие службы, которые содержат эти дороги, они обязаны выполнять и делать эти работы. Раз, дякую за коментарі. Зараз, шановні глядачі, ми переходимо до другого блоку нашої програми. Ми хочемо поговорити про не менш актуальну тему. Вже зараз, з початку року, набрали чинності певні зміни до законодавства, що регулює відносини між споживачами побутового газу, між тими організаціями, які його розподіляють, і між тими, хто його транспортує. Про це нам докладніше будуть розповідати наші гості Андрій Козирєв та Дмитро Рябошапка. Отож, які зміни набрали чинності в 2016 році, і що повинен знати рядовий користувач побутового газу Миколаївської області. Прошу. Давайте я почну. Я хочу сказати, що з 30.11.2015 року набули чинності правила газопостачання, нові, які затверджені постановою Національної комісії регулювання енергетики та комунальних послуг 2496 від 30.09.2015 року. Ну, вони, скажімо так, ця постанова була прийнята на виконання закону про ринок природного газу, який, як відомо, скажімо так, був прийнятий для того, щоб, скажімо так, привести наше законодавство та, скажімо так, взаємовідносини до європейського рівня щодо надання цих послуг. І на даний час дещо змінилися умови, ну, і умови газопостачання. Так, наприклад, на сьогоднішній день ми маємо, що
такі новшества, що постачальник має право вільно обирати, вірніше, споживач має право вільно обирати постачальника. Тобто, ну, скажімо так, це дійсно так, але є певні обмеження. У нас є багато компаній, які ну, да, є багато компаній. Але не всі компанії, скажімо так, мають право надавати послуги саме для населення. І не всіх компаній споживач, який є населенням, може обирати. Тут є певні обмеження. Ці обмеження полягають в тому, що Кабінетом міністрів визначаються постачальники зі спеціальними обов'язками, на яких покладається забезпечення в повному обсязі, незалежно, скажімо так, від наявності газу, скажімо так, постачання газу для населення, тобто повне забезпечення. І гарантується воно за рахунок, скажімо так, страхових запасів та постачання з боку НАК «Нафтогаз України». Крім того, також змінився порядок укладення договорів на газопостачання. Тобто на сьогоднішній день постанова НКРЕ 25.00, також від 30.09.2015 року затверджено новий типовий договір на газопостачання. Але не треба, скажімо так, боятися того, що це опять будуть якісь черги в абонентських службах. То не треба перейти. Тому що цей договір, по-перше, визначено законодавством, що він є типовий. Тобто він не потребує обов'язкового, скажімо так, письмового укладення цей договір. Тобто цей договір укладається на підставі заяви приєднання до цього договору. Да, я хотів ще доповнити, що договір є на сайті MK104.ua, текст цього договору, а також він був опублікований в газеті «Рідне Прибужжя» за 31 грудня 2015 року. Тобто всі бажаючі можуть ознайомитися з його змістом. Ну і укладається він шляхом подання заяви приєднання, яку ТОВ «Миколаїв Газбут» разом з повідомленням надішле кожному споживачу, зобов'язано надіслати кожному споживачу. Споживач звіряє дані, які зазначені в цій заяві. Якщо він погоджується, немає там жодних змін, тобто вони відповідають дійсності, і споживач повинен підписати і у будь-який зручний спосіб повернути на адресу газопостачальної організації. Ні, ТОВ «Миколаїв Газбут». Якщо в разі, якщо там є якісь зміни, то також ну, скажімо так, вносяться корективи до цієї заяви, і вона також направляється зі змінами. Крім того, ну, ще хочу зауважити, що на даний час в зв'язку з тим, що Кабінетом міністрів визначено, скажімо так, ТОВ «Миколаїв Газбут» постачальником зі спеціальними обов'язками з терміном дії до 1 квітня. І постанова 738 від 1 жовтня 2015 року встановлена відповідна ціна. Тобто вона буде незмінною до 1 квітня 2016 року, яка дорівнює 7 гривень 188 копійок за 1 метр кубічний. Для споживачів, які не споживають газ комплексно, тобто які не мають опалювальних приладів, 3 гривні 60 копійок на 1200 метрів кубічних на опалювальний період, який також встановлено, тобто до 1 квітня. 200 кубів, так. Ну, да, і ця ціна, скажімо так, вона буде діяти до 1 квітня. І від неї нікуди, скажімо так, на сьогоднішній день ми не можемо відійти.
Дякую, Дмитро. Ну, Сергійович, є у вас що доповнити з цього питання? Так, я б хотів доповнити свого колегу. Як вже він зазначив, що всі, буквально кожен споживач природного газу зіштовхнувся з тим, що дійсно наслідками набрання чинності закону про ринок природного газу, оскільки, як також мій колега зазначив, в минулому році була договірна компанія, як і фізичні особи, споживачі природного газу, так і юридичні особи переукладали договори на газопостачання. Далі але при цьому наслідки змін ринку природного газу не закінчились. На продовження виконання закону про ринок природного газу Національною комісією, що здійснює державне регулювання в сфері енергетики та комунальних послуг, було також прийнято ще низку постанов. Зокрема, це постанова про затвердження кодексу газотранспортної системи, постанова НКРКП від 30.09.2015 року 2493, а також постанова цього ж органу від 30.09.2015 року за номером 2494 про затвердження кодексу газорозподільних систем. Ці дві постанови, вони, як сказати, закон окреслює правила гри, а вже більш детально ці правила містяться в цих вищезазначених нормативних актах. Так, перший кодекс газотранспортних систем, він більш стосується щодо користування експлуатації саме магістральних газопроводів, а другий кодекс газорозподільних систем, це той нормативний документ, який безпосередньо стосується ПАТ «Миколаївгаз» і яким саме керується ПАТ «Миколаївгаз» при здійсненні розподілу. Давайте зробимо паузу і послухаємо дзвінок в студію, тому що людина вже чекає. Вітаю вас, слухаємо. Здравствуйте. Добрий вечір. Я хочу задати вопрос о том, хто придумав 1200 кубов на этот період? Хоч хто-нибудь опалював дом 200 кубов на місяць? Та ще в такий холод. Хоч би хто-небудь став і побув в таких домах, які дав 200 кубов по 3,60. Ну, я думаю, на це питання треба відреагувати. Ваші думки, колеги? Ну, перше, я хочу зазначити, що таку, скажімо так, норму, скажімо так, соціальної ціни введено постановою Кабінету міністрів. Та постанову НКРЄ номер 583 від 15 квітня 2015 року щодо затвердження розрівних цін на газ для населення. Тобто це, скажімо так, нормативні акти, які, да, нормативні акти, які приймаються на державному рівні, і що ТОП «Миколаївгазбуд» та ПАТ «Миколаївгаз», ну, це більше стосується ТОП «Миколаївгазбуд». Ви фактично виконуємо. Я би тут хотів додати от один момент, що, в принципі, от 7188, ну, є алгоритм формування ціни, вона встановлена для всіх потребителів України. І от этот вот в рамках 1200 кубических метров за отопительный период, это как раз и есть льготная цена, по которой продается этот газ. Действительно, это, ну, этого количества газа недостаточно, чтобы полностью вложиться в эти объемы, но для этого и существует сегодня в Украине целый, ну, льготы и субсидии, то есть алгоритм получения. И человек, если он видит, что у него, ну, недостаточно средств для оплаты коммунальных платежей, он может воспользоваться предоставленной возможностью из государственного бюджета оформить себе субсидии и покрыть свои расходы. Шановні глядачі, шановні гості, на жаль, ми мусимо ставити крапку. Програма «Гаряча лінія», студійний годинник мені показує, що вже час вичерпано, тому я мушу прощатися з вами. Але я бачу, що моїм гостям ще є що розповісти. Я думаю, наступним часом ми ще раз запросимо їх в студію і проговоримо ці питання більш детально. Ви зможете поставити їм запитання, які зараз в прямому ефірі. Отож, Едуард Петрович Волошинович, начальник управління інфраструктури Миколаївської облдержадміністрації. Дякуємо вам. Дякую. Заступник голови правління ПАТ «Миколаївгаз» з юридичних питань Дмитро Рябошапка, а також начальник Миколаївського відділу реалізації ТОВ «Миколаївгазбуд» Андрій Козирєв. Дякуємо вам за коментарі. Ми побачимося ще з вами. До побачення. До побачення. 26 минут мало.